Арт-гелері, що на 5-му поверсі центрального універмагу міста Луцька, не перестає дивувати своїх відвідувачів цікавими та пізнавальними майстер-класами. Цього разу навчали тонкощів написання китайських ієрогліфів. Викладачка китайської мови, яка провела майстер-клас, навчалась у Китаї 3 роки, тож вивчила культуру і звичаї східної країни. Анна Добровольська розповіла, важливо і те, як тримати пензлика, який папір використовувати. До прикладу, червоний – для святкових подій і оберегів, а жовтий – більш буденний. А ще викладачка розповіла відвідувачам майстер-класу про різницю між ієрогліфами різних східних країн. Китай – це єдина країна, яка повністю зберегла ієрогліфіку. І японці та корейці також використовують свої ієрогліфи, проте не завжди. Тому сьогодні я показала саме різницю цих ієрогліфів. І я зараз бачу тенденцію, що надзвичайно багато людей цікавиться Китаєм, цікавиться культурою і мовою. На майстер-клас завітали першокурсники факультету культури і мистецтв Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вони із захватом слухали, як правильно писати ієрогліфи, та самі пробували це робити. Багато нового про китайську культуру дізналась і їх викладач. Для мене цікаво, є те, що показали на чітку різницю між японськими, корейськими і китайськими ієрогліфами. Методику, як саме написання пензля, формати пензля, я думаю, це їм знадобиться. Як запам'ятовувати ієрогліфи, що вони означають – все це студенти дізнались під час майстер-класу і були в захваті. Я захоплююся азіатською культурою взагалі, читаю манги, комікси китайські, тому для мене дуже цікаво сьогодні пізнати трохи китайської культури. Почну писати правильно, можливо, навчуся правильно тримати палички і також писати. Раніше я пробувала, але я робила це неправильно, сьогодні я знаю, як це правильно робити. Цікавий такий майстер-клас для поширення свого кругу, для поширення свого знання і науки в світі, саме вивченню, освоєнню нової такої гілки мистецтва, це каліграфія і художні каліграфії, зокрема китайська ієрогліфи, це дуже цікаво. По закінченню майстер-класу кожен забрав із собою ієрогліфи, власноруч написані на папері. А арт-гелері Центрального універмагу міста Луцька обіцяє і надалі цікаві та різнопланові лекції, майстер-класи та виставки. Тож стежте за анонсами.